За допомогою спеціальної програми для смартфону волонтер Людмила Чеховська вносить в єдину електронну систему дані про тварину, яку зустрічає. Стать, приблизний вік, масу, дані про стерилізацію, завантажує фото. Далі справа за онлайн-модератором. Цей підрахунок відбувався за методикою міжнародної організації World Animal Protection. І на базі унікального програмного забезпечення від команди Animal ID. Там враховується похибка, враховуючи погодні умови. По відчуттях взагалі волонтерів, які виходили на свої сектори і ділились інформацією між собою, виглядає, що у Тернополі досить незначна кількість тварин, немає тисячі навіть. Людмила Чеховська пояснює, чому зініціювала підрахунок безпритульних собак у Тернополі. Даний підрахунок потрібен для того, аби власне знати загальну картину, яка кількість, реальна кількість тварин, зокрема собак, у нашому місті. Тому що невизначена кількість тварин залишає місце для якихось маніпуляцій цифрами. Для того, аби вирішувати проблему, потрібно розуміти проблему. Долучилася до підрахунку і тернополянка Наталія Хамуляк. Ми з чоловіком долучилися до ініціативи по підрахунку безпритульних собак у Тернополі, прочитали про ініціативу у Фейсбуці, вирішили підрахувати нарешті безпритульних собак, тому що будь-яка робота над безпритульними собаками має починатися з якогось аналізу. Ми ніколи не знали, скільки у Тернополі є тих безпритульних собак. Ми обходили ліс. По великому рахунку я знала, що в лісі ми нікого практично не знайдемо, так воно і сталося. Ми знайшли одну собачку, і то вона не була нібито зовсім безпритульною, бо за нею там були люди, які дбали про неї, принаймні їсти давали. Але сектор був, його теж треба було обійти. За словами Людмили Чеховської, результати підрахунку будуть відомі впродовж кількох наступних днів після того, як дані опрацює онлайн-модератор. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини.